Господь, за цю молоду пару, за брата Захара і за сестру Аллу. Дякую за всю цю гарну і благословенну родину. Дякую, що цей важливий крок свого життя вони звершують у домі молитви. Дякую, що в їхньому серці є віра, яка один раз дана святим, і вона дарована і їм. Плані Твоєму про людину, що залишить чоловік свого батька і свою матір і приліпиться до своєї дружини, і Твоє будуть одно. Господи, благословляючи, благослови їх і з'єднай їх в одно. Нехай, Господь, цей ланцюжок вірних людей продовжується через їхню родину во ім'я Ісуса Христа. За все прийми хвалу, подяку. Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Найперше хочу дякувати Богу за цей особливий день радості. Сьогодні день народження вашої сім'ї, і ми всі радіємо разом з вами. Бажаю, щоб центром вашого життя був Господь. Хочу, щоб дні ваші були насичені вірою, надією, любов'ю. Бережіть один одного. Будьте друзями. Друзі можуть поговорити про все. Проживіть які роки, які дарує вам Господь у любові. Хай вас Бог благословить, і я вас благословляю. Залишайтеся вірні Богові, а Він проведе і допоможе.